Сьогодні в Обухів завітав Святий Миколай, запалив ялиночку, погрався з діточками і навіть зараз водить з ними хороводи. Як наше місто відзначає це свято, дізнаємося прямо зараз. Святий Миколай завітав в Обухів і привітав всіх веселими танцями, піснями та подарунками. Але найочікуванішим подарунком для діток стало відкриття головної ялинки міста. Один, два, три! А ми трішечки поспілкувалися з тими, хто завітав цього вечора на свято. Як ваш настрій? Добре, все хорошо, да. Святковий. А до вас приходив Святий Миколай сьогодні? А як же ж? Ну, у вас дуже багато дітей по місту. Так? Розкажіть, будь ласка, а якби у вас була можливість щось попросити у Миколая, що б попросили? Миру і щастя всім. Скажи, будь ласка, що ти відчуваєш зараз? Ну, радість. А Святий Миколай до тебе приходив сьогодні? Так. Скажи по секрету, що подарував? Багато чого. Багато чого. Красуня Ялинка радуватиме обухівчан аж до кінця новорічно-різдвяних свят. А ми залюбки приєднуємося до тих, хто вже наближає Новий рік. Веселих свят! Бель Шевченко, Олександр Довбиш, Микола Курінний, студія БАРТ.